Всім привіт! Відео присвячується для тих, хто має ось таких пухнастих хвостиків. Прийшла сьогодні така посилочка. Важить вона 7 з чимось кілограм. Що це таке? Неважко здогадатися, це сухий корм від такої контори Практик. Її дуже часто вибиває десь в соціальних мережах. Ссылку я спробую залишити в описі під відео, можливо, вам знадобиться. На звороті цієї упаковки тут навіть написано, що це пробний набір їжі для котів. Тут 7 пакетів має бути, і кожен пакет важить 1 кілограм і має свій смак. Здається, лосось, курка, індичка, телятина. Ой, ще якісь там інші. Ну і казали, що тут мають бути подарунки. Все найсмачніше всередині. Отже, будемо дивитися. Люблю розпаковувати, люблю дуже посилки, коли приходять. Цілий процес. Отже. Оп. О, яка краса. Дивіться, які упаковочки. Сюди входить в цей пробний бокс. Ось такі пакуночки. І тут має бути 7 штук. Ага, це курка. Далі. Далі телятина. Яловичина. Угу. Ну, це, мабуть, риба, бо написано. А, з морської риби. Свіжий лосось. Нічого собі, я такого не їм. Свіжа індичка. І що це? З куркою. Що це? Два з куркою? Так, далі ще якийсь пакетик. Що це? А, це щось вони дали на пробу, преміум корм. Здається, ага, 100 грамів його тут. Преміум корм. І подарунки. Це 50 мл олія лосося. Це щоб додати до корму. Дуже корисна річ. І це я не знаю що. Ага, соус печінковий. Угу, нічого собі. Також іде як підливка, як добавка. Ну, це йде в подарунок. Ось такий набір смаколиків для Стасіка. Купили, тому що це є розхідний матеріал, все рівно ми купляємо. Ми не присадили кота на сухий корм, ми просто даємо йому його як добавку. Особливо вночі. Що сказати, чи вигідно, чи ні, ми порахували. Набагато вигідніше, якщо 7 кілограм, 7 кілограм корму, виходить економія десь приблизно 200 гривень. Ціна цього пакунка 800 гривень. Ще раз нагадаю, сюди входить 7 кілограм корму, 7 пачок, пачка по кілограму і плюс подаруночки. Восьма пачечка 100-грамова і ось такі дві пляшечки соусу. Доставка від 500 гривень є безкоштовною. Це є пробний набір, там можна також купити і конкретно корм, 5 кілограм, 10. Але ми взяли пробний набір. Стасік. Все, це твій домік, хатинка. Маленький. Це твоє багатство. Да-да, все твоє, Стасік, все твоє. Це все ти маєш переробити, як мінімум, за півроку на мисливські колбаски. Це корм, розроблений для кастрованих котів. Тут є і травичка в цьому кормі, і фрукти, овочі. Ну, ви можете почитати це все більше на їхньому сайті, який я залишу під відео. Дуже задоволений посилкою. Ну і рекомендую вам. Тому що це справді по грошам це дуже вигідно. І можливо він корисніший за будь-який той, який ми купляємо в супермаркеті. Ну, ми, наприклад, купляємо Фріскас. Його ціна зараз 41 гривня, 300 грам. А якщо взяти 300 грам цього корму, він коштує 34 гривні. Суттєва різниця. Ну і корисніше, я думаю, бо розроблений саме для ось таких кастрованих котиків. Що, Стасік, будемо дегустувати? Дякую всім за увагу. Я думаю, це було просто цікаво. Бай-бай!